А я сам добровільно пішов. Вже багато друзів, дуже багато знайомих. Деякі знайомі навіть загинули там під Волновахою. Це спочатку було, потім вже в Іловайську. І тоді, ну тоді я вирішив сам піти. Ріс без батька, а з мамою. Мама зараз на пенсії, мама теж військовий пенсіонер, і це вона, ну, її скоротили. І так вийшло, ну, що якби я заробляв гроші, я утримував сім'ю. А так вийшло, що потрібно було, ну, якось це. А нам же ж, ну, добровольці батальйони, нам же ж гроші ніякі, кошти нічого не платили. Тоді захист аеропорта тримався старого аеропорта, тримався на таких хлопцях, як ми, там, 18, 19, 20 років, 22 найстаршому було. І тому що ми це все сприймали як гру. Я не вибирав сам позивний. У мене був паштет. Почав їздити механіком на бойові виїзди в танкові. І тоді якось ну, не дуже оптимістично називатися в бляшанці паштетом. Тому я, ну, все ж таки вирішив поміняти позивний, і так і вийшло щодант. Першу командировку я був з танкістами з 93-ї, я був механіком і ну, з екіпажем в Пісках. І я дуже хотів попасти в аеропорт взагалі. І тут я як приїхав, то думав разом з ними, ну, разом з 93-ї попасти на ротацію. Але вже тоді дізнався, що вже наші стоять, що вже з правого сектору стоять в аеропорту. І одних з перших, тоді 17 чоловік запрошували на поповнення, на ротацію. 17 чоловік, і якщо мені зраджує пам'ять, то я другий записався на цей. Хоча я тоді захворів, у мене тоді температура була. Війна йде, що ну, чисто воює артилерія, більш нічого. Гради, урагани і саушки. І ось це, ну, ти не бачиш ворога свого в очі. А саме в аеропорту тобі є такий шанс, предоставляється, що побачити свого ворога в очі. І тим паче, що у нас тоді було, ну, дуже важко зі стрілецькою зброєю, то там можна було собі пробити собі і там і друзям, які в Пісках знаходилися або в тилу, ну, зброю, для того, щоб якби вони вже прибували, щоб вони вже були зі зброєю. Підійшла наша розвідгрупа з 93-ї. Вони проводили розвідку, зайшли до нас, бо сильний тоді вівся вогонь по нас, і вони якби мали з старого аеропорта, здання аеропорта, добратися до нового. І там, ну, потрібно бігти десь метрів 100 під відкритим, ну, під прострілом. І вони вирішили пересидіти в нас і кажуть, що хтось там, ну, вас ходить під стінами. Вийшло так, що ми зустрілися, знову ж таки, оце з ворогом. Я побачив так от, як вас, ну, в принципі, тільки на 10 метрів він далі від нас були. І побачили штурмову, ну, групу якби ворога. Скільки їх було? Їх було біля 25 чоловік. Вийшло так, що вони навели на нас зброю, ми на них навели зброю. І, ну, таке мовчання було. Ну, хто перший вистрілить, і це якраз така затягнулася нотка ця. І тут комбат 79-й, він тоді командував захистом аеропорта, позивний редут в нього. І він командує, що брати живьом. А рації в нас були, ну, в командирі групи був на повну гучність вимкнена, ну, увімкнена рація. І він почув, вони теж відповідності почули. І тоді почався, ну, хорошо, що ніхто не постріляв, ніхто не почав стріляти. Вони почали гранатами кидати. Ну, у мене взагалі була задача, це противотанковий, ну, захист. Я з РПГ повинен був захищати, ну, підступи до аеропорта. Як тільки оце почала друга хвиля атаки, це було о 4-й годині дня десь приблизно, ми почали отримувати, ну, почали, ну, надійшли. Що на другому поверсі попали в наш опорний пункт, попали прямою наводкою танк. І ми тоді піднялися всі наверх, щоб, ну, там допомогти кому, хто потребував медичної допомоги. Ми їх поки витягнули, поки спустили на низ, ну, в підвал. Там у нас в підвалі був медичний центр. У нас було троє чоловік, двоє завернули наліво, я завернув направо. І чомусь мені, ну, не знаю, чомусь мені прийшла така думка зайти, попробувати повернутися назад, там, де сильний пожар, щоб витягнути своє РПГ, ну, воно залишилось в вогні. І тільки я заходжу в кімнату, то відразу чую, ну, що стіна розвалюється, бачиш, що стіна розвалюється, і чую крики там збоку своїх побратимів, що там потрібен медик. І тоді, ну, біля мене нікого не було з моїх. Я подивився, ну, відчув, що
в нозі, ну, що перебило вену на нозі, якось відповз назад, я вже не пам'ятаю точно як. Наче в мене був один жгут, спробував перемотати, але в мене цей резиновий жгут тріснув на нозі. І тоді я вже теж почав кричати медик. Медик прибіг там через хвилини дві, перемотав мені, ну, затягнув мені ногою жгут і побіг далі. І тоді я дізнався, що ті, що хлопці, ті два, які завернули на ліво, то з них живих тільки, ну, зараз, в даний момент, тільки один залишився. Тоді вже до тебе приходить осознання, що, ну, це все не гра. Це ти пізніше, от зараз вже в мене є час поки на реабілітації, ти вже осознаєш, ну, і думаєш, що до чого, чому так сталося, що ти тоді завернув, і тоді, ну, пішов праворуч, а не разом з ними ліворуч. Багато хлопців набожні, дуже багато хто моляться, і як відбували в аеропорт, теж молилися хлопці. Ми тоді приїхали, тоді нам один хлопець, оцих з п'ятерки, який залишився тоді, він нам говорить: «Пацани, ви попали в пекло». Ну, ми так, ну, ладно, типу, попали, нам вже таке не раз говорили. Оцей, він сказав, і він наступний день загинув. Ми знали, що все, ну, що все дуже важко, що все дуже непредсказуємо, але, ну, ще настільки, що там нас не було. Ми як приїхали, нам дали на 17 чоловік, нам дали 2,5 літри води. Ми розбивали туалетні бачки, щоб, ну, попити щось. Мені повезло там побувати. Із-за того, що я стільки всього нового і про себе дізнався, і про світ, і на що я можу зробити, що я не можу зробити. Що якби я жив, ну, просто так, або навіть і в армії прийшов, але не був там, це я б за себе, ну, про 10 років, напевно, стільки не дізнався, скільки там за місяць дізнався. Тверезіше почав дивитися на зняв розові окуляри, якби, і почав дивитися на це все, на політику, на осознання цього факту, що є людське життя для політика, для світу. І, ну, тепер я якби більше бачу і більше розумію.